У Луцьку протягом 5 тижнів жили письменники Мирослав Лаюка, Любко Дереш, Катерина Калитко, Макс Кідрук та Оксана Забушко. Вони по черзі ознайомлювалися з Луцьком у рамках проєкту «Місто натхнення», який має на меті популяризувати обласний центр Волині, розповісти про визначні постаті, які мали вплив на розвиток міста, мистецтво, літературу, історію, наукові здобутки. Протягом завершального тижня проєкту у Луцьку перебувала українська письменниця, поетеса, есеїстка, яка тут народилася, Оксана Забушко. Приїхавши сюди, відкриваєш, що так, тільки в Луцьку і тільки для Луцька Леся Українка є літературною зіркою світової літератури першої величини, і це не треба пояснювати, це не треба доводити, це не треба розповідати. В результаті отриманих вражень літературні резиденти міста натхнення напишуть 5 історій про Луцьк. До кінця цього року має вийти книга із текстами наших резидентів, які, власне, з'явилися або під час перебування у місті, або ж під впливом резиденції. І ми їх з нетерпінням чекаємо, бо це буде той, власне, матеріал, який служитиме промоцією подальшою нашого міста. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.